Здоровий час благословений за те, що ти зібрав нас і дарував твою милість, яка обновилася в цей недільний день, цей ранок, і по милості твої ми пристоїмо перед тобою в цьому служінні, благословляємо твоє святе ім'я і превозносимо тебе, святого дивного Бога, дивного порадника, Бога крепкого, Отця вічності і князя мира. Перед тобою ми пристоїмо сьогодні на цьому місці. Господі, і ти знаєш, і бачиш кожного із нас. Ти бачив нас вчора і третього дня, і сьогодні бачиш. Ти бачиш кожен крок нашого життя, Господь. Наше ходіння перед тобою ти бачив і знаєш. Ти знаєш наші бажання, наші стремління. Ми діти твої, ми надіємося на тебе, ми уповаємо на тебе, ми довіряємося тобі. Сьогодні, Господь, ми згадуємо той час, коли ти, Господь, віддав своє життя, проявивши свою любов, віковічною любов'ю ти полюбив нас, щоб кожен із нас мав вічне життя, щоб ніхто не загинув, Господі. І тому ми благословляємо тебе і дякуємо тобі. А ім'я твоє прославиться в народі твому і в церкві твоїй, Господі, яка іменується іменем твоїм, Господі, яка чекає тебе, небесного жениха, Господи, але ми маємо невід'ємну частину служіння заповіді, Господь, яку ти залишив для нас, щоб ми були виконавцями твого слова і твоїх заповідей. Святий і праведний, прибудь з нами, Господі, в ім'я Ісуса Христа. Благословений мій Господь, благословене ім'я твоє. В цей час ти благоволив нас зібрати на це служіння перед твоє святе лице. Господи, на подвиг душі твоєї ти дивишся з довольством, і через пізнання тебе раб твій Ісус, син твій, оправдав багатьох, і гріхи їх на собі поніс. Бо ти так полюбив світ, що віддав свого сина однородженого, даби всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. І сьогодні народ твій, ця церква пристоїть перед тобою. Ми перш за все благословляємо тебе, святого вічного Бога. Нехай ім'я твоє буде благословенне і прославне в твоєму народі, в церкві твоїй і в цьому служінні сьогоднішнього дня. Ти залишив нам свою заповідь, яка нам нагадує про твою ту вічну любов, Господь, якою ти полюбив кожного із нас. І ти сказав, що ми це робили на спомин про тебе. Господі, я думаю, що кожен із нас з особливим відношенням і підходом готувався вчора і третього дня, знав, що буде приторкатися до твого тіла і до твоєї крові. Господі, сьогодні благослови кожного, умнож віру і благослови, Господі, і благослови це служіння, і це служіння хай буде приємною жертвою хвали, а ми тебе прославляємо, ми тобі дякуємо за все, будь прославлений, наш вічний Бог, повіки, амінь. Перед початком нашого богослуження будемо співати молитвенний псалом «Не прийди, Ісус, міняти», після чого стоя будемо слухати хор співхору молитвенний псалом також. Иисус меня Oh,
Душу мою, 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 душу
Слава Богу, дорогі брати і сестри, маємо добрий час, добрий день, прийшли в дім молитви. І я думаю, що ці останні дні, особливо перед тим, як ми нагадуємо про тяжкі страждання нашого Господу, Господа Ісуса Христа, головна наша ціль, центром наших думок, звичайно, є Голгофа. І також те місце, де Ісус Христос разом з своїм учнями звершував ось цю вечерю. Ми розмірковуємо про це все, про те, яка була положена ціна для того, щоб спасти все людство, яке відкликнеться на поклик Ісуса Христа, хто прийме своє серце ось цей поклик і дасть своє добро, свою відповідь і згодиться прийняти ось це спасіння. Я думаю, що сьогодні так само, з самого ранку проснувшись, наша думки, наші головна, можна сказати, центр наших думок – Голгофа і місце потаємної вечері, яку звершав Ісус Христос разом з своїми учнями. І тому я хотів би, щоб ми знову ж таки в такому особливому благовінні, тому що ми знаходимося перед особливим служінням, настроїли себе, щоб саме ось це служіння провести в такому страсі, благоговінні, тому що цього потребує Господь. Він достойний того, щоб ми благовіли перед Ним. Він одного разу, я не буду читати вже з Біблії, у пророка є написано, жалівся на свій народ. Він говорив про те, що якщо я Господь, то де благовіння передо мною? Але я думаю, що кожен з нас розуміє, що перед лицем нашого Господа повинно свято ходити, праведно ходити і по-особливому благовіти, і особливо в такі зібрання. Я буду читати одне місце Святого Письма. Написано Луки 23 розділ, 35 вірш. Там говориться про страждання Господа Ісуса Христа, коли Він висів на хресті Голгофи. Підходили різні люди різних категорій, сміялися. Хтось, можливо, десь там групками стояв і плакав, співчував для Ісуса Христа, тому що Він був їх Спаситель, Він був для них Учитель. Інші підходили, ударяли Його по лицю. Інші говорили недобрі слова, насміхалися над Ним. Але, я думаю, одне з самих найболючіших було те, що приходили, як написано, священники, приходили ось ці старшини юдейські, і вони по-особливому насміхалися над Ним. І тут Луки 23 розділ, 35 вірш, саме написано про це. А люди стояли і дивилися, насміхалися з ними і старшини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали, казали, коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Дві категорії людей. Вояки були римські, і вони стояли ось там. Вони, мабуть, привели Ісуса Христа, супроводжували Його на місце, де Його розпинали. І вони залишилися, дивилися на Нього, і вони говорили, коли цар ти юдейський спаси себе сам. Але, думаю, було болючіше для Ісуса Христа, що це говорили юдеї, і тим більше старшини. Він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли Він Христос. Божий обранець. Я одну думку хочу залишити для вас. Першу думку. Ми живемо на землі, і навколо нас оточують люди, різні люди. Одні дуже близькі до нас, інші, можливо, більш далекі. Нас оточує сім'я, діти, дружина, жінка, онуки. Нас оточують люди, де ми працюємо на роботах. Нас оточують люди, яких ми зовсім не знаємо. Я хотів би, щоб ми задумалися над тим. Так, Ісус Христос, ось ці люди говорили, що Ісус Христос спасав інших. Саме головна ціль Ісуса Христа прийти на землю була не для того, щоб самого себе спасти, як ось ці старшини говорили, самого себе спаси. Він не прийшов на землю для того, щоб спасати самого себе. Він прийшов спасати інших. І тому в нашому житті ми повинні також настроювати своє життя, не бути
егоїстами, а жити, попростимо сказати, для інших. Тому що якщо ми тільки турбуємося про себе, про своє добро, про своє благословіння, про те, щоб нам було добре, ми всього-навсього являємося егоїстами. Коли в нашому житті ми турбуємося про наших ближніх, про нашу сім'ю, про наших дітей, про нашу родину і навіть про дальших, які живуть на землі людей, ми получаємо від того велике задоволення для нашої душі. І Ісус Христос через апостола Павла говорить такі слова. Я думаю, апостол Павло прийняв ось цю всю науку і передає. І він говорить так, Галатів 6 розділ, 2 вірш, «Носіть тягарі один одного, і так виконайте закона Христового». Коли хто думає, що він щось був, що сам себе той обманює. Дорогі брати і сестри, ми повинні також, беручи приклад з нашого Господа Ісуса Христа, служити для інших. Тому що в кінці ми отримаємо нагороду від нашого Господа Ісуса. В Римлянам 15:1 написано, ми сильні повинні нести слабості безсилих і не собі догождати. Тому що написано, бо Христос не собі догождав. Ісус Христос прийшов на землю, як я вже сказав, не для того, щоб собі догождати. Він прийшов спасати інших. І ми повинні це зрозуміти і взяти за прекрасний приклад в наше життя, що Ісус Христос спасав інших, і наше життя, наші цілі, всі наші життя повинні бути направлені на те, для служіння інших, самих ближчих для нас. Кому ж ми повинні служити в нашому житті? Звичайно, перше всього, ми повинні жити для Бога, який вмер за нас. Це наш святий обов'язок. По-друге, ми повинні жити для сім'ї, для дружини, для чоловіка, для дітей, онуків. Написано 1 Тимофія 5:8. Коли хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Ми повинні жити для оточуючих нас людей. Тому що це теж святий обов'язок і, можна сказати, свята заповідь, коли Ісус Христос відходить від землі. Він сказав ось це повеління, і це як заповідь для своїх послідовників. Написано Марка 16, розділ 16, 15 вірш. І сказав він до них, ідіть по цілому світові, та всьому створінні Євангелії проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Дорогі брати і сестри, ми повинні брати приклад з нашого Господа Ісуса Христа, служити іншим, спасати інших. І сьогодні у нас хліболомення. Ми нагадуємо про те, що Ісус саме Христос зробив для кожного з нас, для кожної людини. Що Він робив? І як я прочитав ось це місце, ви можете уявити собі, уявити Голгофу, хрест, і там висить Ісус Христос. І підходять ось ці люди, і до нього ось так говорить, про що я прочитав, спасав інших, тепер спаси самого себе. Дорогі брати і сестри, я думаю, що ці люди знали, і до них доходили ось це свідоцтво. Вони не всі ходили за Ісусом Христом. За Ісусом Христом ходили тільки вірні учні і близькі люди, куди Він приходив. Ось ці старшини не ходили, але ось ця, можна сказати, молва, ось ці всі свідчення, вони доходили до них. Вони чули про все це, про всі ті великі чуда, які Ісус Христос чинив на землі. Але саме проблема в тому, що вони того всього неправильно оцінили. Вони прийняли це все для того, щоб посміятися з Ісуса Христа. Спасав інших, тепер прийди і спаси сам самого себе. Я думаю, що вони знали про те, як Ісус Христос одного разу зустрівся по дорозі, ішов з учнями, Вартимей ось там сидів біля дороги. І він почав кликати для того, щоб Ісус Христос відкрив йому очі. І Ісус зробив це для нього. Ісус Христос прийшов спасати інших, давати ось це, можна сказати, прозріння. І цей Вартимей прозрів. Ось ці старшини знали, мабуть, і про те, як ось ця жінка, навіть з іншого народу, хананеїнка, прийшла, щоб доторкнутися до Ісуса Христа і отримати ось це зцілення. І вони все, ось ці старшини знали. І вони насміхаються над нього із цих всіх подій.
Я думаю, що вони знали про те, як одного разу він зайшов в ось це місце Наїн і прямував по цих вулицях і назустріч ось ця похоронна процесія. Мати мала одного сина. Це місто Наїн. І вона хоронила свого сина. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб спасати інших. І він доторкнувся ось до цього одра чи до цієї процесії. Він підійшов і оздоровив ось цього хлопця. І все це знали старшини юдейські, і вони насміхалися з Ісуса Христа з цих всіх подій. Я думаю, що вони знали про померлого Лазара, тому що вони хотіли разом і Лазара предати смерті за ті всі події. Дорогі брати і сестри, вони знали, приходили ось ці сотники, оці римські сотники, сотник прийшов просити за свого слугу. Ісус Христос виходив на зустріч. Тому що він був той, що спасав інших. Він прийшов для інших. Він прийшов на землю не для того, щоб спасати себе. Дорогі брати і сестри, я думаю, що кожен з нас сьогодні поособливо оцінює ту велику жертву, яку зробив Ісус Христос, для того, щоб спасти тебе і мене у моєму житті. Хто ми були в цьому світі? Ми були ніщо, ми є язичники. Ми не належали до вибраного ізраїльського народу, але Ісус Христос прийшов на землю спасти всіх нас. Слава Йому! Хай буде благословенне Його святе ім'я. Хай буде Він благословенний через ось цю велику жертву, яку Він положив для кожного із нас. І про те, що Ісус Христос мав прийти на землю і спасти людей від їхніх гріхів, було пророцтво Ісаїї. Хоч люди не розуміли, вони там і говорять, тут написано, що ми думали про те чи інше. Вони думали, що ось Бог, Небесний Отець, його наказує, що він висить на хресті Голгофи. Але він прийшов для того, щоб спасти інших, спасти людей, спасти нас. Я прочитаю коротенько з 53-ї голови Ісаїї, і ми будемо молитися перед нашим святим Небесним Отцем. Я прочитаю з 3-го вірша, трошки нижче прочитаю. Він погоджений був, його люди покинули страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погоджений, і ми не цінували його. Правильна оцінка, ми не цінували його. Ось тут Ісая говорить про свій народ, ми не цінували його. Дехто цінував, звичайно, були близькі люди, які цінували. Але в основному написано, ми його не цінували. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораного, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Ось так, з такими думками, юдеї, євреї підходили до появлення Ісуса Христа на землю. Вони думали, що Бог його наказав. Ось це, як написано тут, ось цими поразами влучив. І ось цей юдейський народ ось так саме думав. А він був ранений, головна ціль, для чого Ісус Христос прийшов на землю, спасати нас, спасати, як там було сказано, інших. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки розпорошилися, кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але у своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. І все це перетерпів Ісус Христос. Він перетерпів усі насмішки. І коли він віддавав свій дух для Небесного Отця, він сказав слово «звершилося». Звершилося спасіння наше і всіх людей, які послідували його святому поклику. Дорогі брати і сестри, давайте в нашому зібранні будемо по-особливому йому дякувати за те, що він знайшов нас в цьому світі, що він покликав нас на дорогу життя, яка до неба веде. Звичайно, ця дорога йде тільки через Голгофу, і ми приходимо знову і знову до Голгофи
і хочемо віддати шану для нашого Господа Ісуса Христа. Ми хочемо Його прославляти, просити прощення, звичайно, наших провин, тому що ми живемо на землі, непросте в нас життя. Ми доторкаємося до цього світу, і не завжди ми можемо правильно поступити. Я думаю, що ми готувалися до цієї трапези святеї, але в даний час будемо ще й ще раз просити, щоб Він благословив кожного з нас і продовження ось цього зібрання. Давайте прихилимо наші коліна і будемо дякувати нашого Господа. Амінь. Я прошу тебя, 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 я
Thank you.
Пришел с моим благословением народом и кребедечение, дабы благословить тебя, Ремена Клайтес, милости своей, Романа Гелфа, Ремена Клайтес, и вот облако мое, кребедечение, оно опустилось к Ремена Албедес, дабы дать милость тебе, Ремена Албедечение, ибо я вижу карманус нужды Армалаудес народа своего, я вижу изнеможение к Ремена Албедес, я вижу немощи твои, Ремена Алфараудес, и потому небо Армантус торопит тебе, Ремена Клайтес, приходи с полной верой к Ременечене, Романтус Киривири Клайтес, а я, Бог Святой, перевяжу раны народа своего, Ремена Клайтес, подам целебное врачевство, Ремена Албеде Клайтес, Ремена Чемена Албеде Клайтес, и освежится внутренность твоя, Ремена Геспараудес, и пойдешь, как получивший великую прибыль, Албеде Гейсу, Ремена Клайтес, только подходи к этому страхом и трепетом, и ибо есть Бог Святой, Калмана Чемена Албеде Клайтес, и совершайте это служение со страхом, Кремена Албеде Клайтес, трепещи предо мной, народ мой, Кармена Гота Ремена Скеманес, и так заглянь в глубину сердца своего, и если что томит, Кремена Албедес, служи у ног Христа, Кармана Геспараудес, Кирбери Клайтес, и я милость обниму, Ламана Чемена Албеде Клайтес, и я кровью умою, Кремена Албеде, ибо кровь моя силена, албеде чемене алфен, рабела узки ребеде гемене чене, рамал узки ребеде гебедес, и так прибудь в молитвенном состоянии, и мое облако еще приблизится ременес, и бальзамы мои упустятся ребеде клайтес, ибо рушение неба ко благу, аминь. Thank you.
це ти, Господь, але баранок забрався, як ти мені нагулив. Господь, я ребіону забився, як ти мені насуш, як ти мені нас. Я ребіону забився, як ти мені назори, як ти мені назуєш, як ти мені назори нас. Я ребіону забився, як ти мені назуєш, я себе нагулив, як ти мені назуєш, як ти мені насуєш. Ребіону, скрабі на думе, себе, як ти мені нас. Ты прекраснее всех сынов человеческих, Господь. Але ми люди, Господи Боже, Твоє лице обезобразили, як і написано, що воно було не похоже на людське лице. Господи, це були наші вина, наші провини, наші гріхи. І ми зовсім не належали до Твого святого народу. Але Ти прийшов на цю землю, Господи, щоб спасти всіх нас. Щоб ти прийшов, щоб знайти мене, моїх дітей, моїх рідних, близьких, а також всіх, хто сьогодні знаходиться в цьому залі. Боже, благословенний Боже, я дякую Тобі, що ця велика ціна була покладена заради мене і заради всіх нас. Господи, дай нам в нашому житті цінити ось цією великою цією жертвою, Господи, і завжди, завжди бути вдячними Тобі. Тобі хай буде слава за все повіки. Амінь. Thank you.
Брати мої, дорогі сестри, читаю я Слово Боже, яке записано в Євангелії Іоанна, перший розділ, і читаю я з 8-го вірша. Вибачаю, далі 6-го. «Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Он прийшов для свідетельства, щоб свідетельствувати о світі, дабы всі увірили через нього. Он не був світ, но був послан, щоб свідетельствувати о світі. Был свет истинный, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. В мире был, и мир через него начал быть, и мир его не познал. Пришел к своим, и свои его не приняли. А тем, которые приняли его, верующим во имя его, дал власть быть детьми Божьими, которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились. И слово стало плотью, и обитало с нами полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». Сідайте, будь ласка, короткий час. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми маємо особливе служення. Господь навідав нас. З самого початку чувствується сьогодні присутність Божа, Божа благодать. Я вірю, що Господь хоче нас сьогодні обільно благословити, тому що Він любить свій народ. По правді, на подвиг своєї душі, сьогодні ми вже чули, Він дивиться з задоволенням. Це є подвиг його душі. Син Божий, за тебе і за мене там на Голгофі життя своє віддавав. Він страдав за тебе, щоб тобі і мені дати вічне життя, дати благословіння своє, щоб завжди бути з нами, ніколи нас не залишати. Бо він казав, ось я з вами завжди до кінця світу. Ви чуєте, є сімейний вірний, каже Павел, он остається вірний, тому що сім'я трястися не може. Ви чуєте, коли ми буває і зміняємося, коли ми буває не такі, коли ми нарушаємо волю, Господь наш не зміняється, він завжди той самий. Він той, який любить, щоб милувати, любить спасати, любить благословляти. Зараз прокажений прийшов до Ісуса. Я кажу, Господи, єсть, ти хочеш, ти можеш мене очистити. Що сказав Ісус? Так завжди він казав, скільки можеш вірити в віру, всевозможно віруючому. Просив завжди, щоб люди вірили. А цьому прокаженому він сказав, так хочу, очистись. Дорогі мої, він завжди хоче очищати, він хоче благословляти. Він хоче милувати і хоче спасати. Це наш Господь. Ми мали служення, освящення в п'ятницю особливо. Ми молилися, просили, Господь, благослови недільне зібрання. Господь, прибудь з нами. Я вірю, що сьогодні Господь приготував свої благословіння. Сьогодні Господь Духу Святим говорив про те, що Він хоче сьогодні перев'язати рани. Він хоче дати бальзам целебний наш Господь, тому що любить народ свій. Він хоче, щоб народ Божий смирявся перед лицем Божим, шукав Господа, і Бог приготував для нас свої благословіння. Зачитаю місце Слова Божого, де Іоанн записав, каже, «Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Он прийшов для свідетельства, щоб свідетельствувати о світі, дабы всі увірували в нього». Він сам, коли не був світ, але коли він прийшов, щоб свідетельствувати о світі, є істинний світ. Ви чуєте? Це наш Господь, Христос Ісус. Він є істинний світ. А там, де Слово Боже каже, ви світ для міра, це сам Ісус сказав. То ми, коли приймаємо світ від сонця нашого, так подібно, як луна. Сама по собі вона не є світла, вона не світить. А вона приймає світло від сонця і відражає її. І ми дивимося, луна світить. Так подібно ми, християни, коли сонце правди Христос живе в серці нашому, тоді ми відражаємо цей світ. І тоді ми маємо бути світом для людей окружаючих. Є істинний світ, це наш Господь, Христос Ісус. В мірі був, і мір його не признав, і мір його не прийняв, і мір його не впізнав. Прийшов к своїм, але і свої його не прийняли. Ви знаєте, саме обідно тоді, коли свої не приймають. Тоді, коли наупуваєш, надіюся на своїх, на тих, які рядом з тобою, але вони тебе не розуміють, але вони тебе не приймають. Саме обідно тоді, церква дорога, прийшов до своїх, а Христос, але свої його не прийняли. Прийшов до тих, які чекали Месію, які знали, розуміли, що Месія має прийти. Він прийшов з любов'ю, щоб їх спасти, щоб їм дати свободу не від римського іга, а від гріха. Від цієї прокази гріха дати свободу. Прийшов до своїх. А вони чекали про те, що прийде Месія і дасть свободу від римського іга. Прийде полководець, сильний цар, який возглавить государство ізраїльське
і піде проти румлян. Ні, Син Божий прийшов дати свободу від гріха. Це наш Господь Ісус Христос. І цю свободу віддав тим, що пішов на Голгофу, життя своє віддав, став агнцем Божим, став жертвою за тебе і за мене, щоб ти і я мав вічне життя. Прийшов к своїм, а свої вони прийняли. Свій час ученикам він казав, кай на путь к язичникам не ходіть, найдіть прежде всього погибшим овцам дома ізраїльського. Господь так хотів, щоб ізраїльтяни, євреї, ті, з якими він заключив завет через Авраама, щоб вони прийняли Месію. Прийшов до своїх, перше всього, але свої не прийняли. І так як свої вони прийняли, отвергли, тоді Господь призвав нас, язичників, і ми є щасливі. Він сказав, є у мене овці другого двора, котрих мені треба було призвати. І буде один пастир і одно стадо. Це наш Господь призвав і нас. Некогда не народ, а нині був народ Божий. Некогда не помілований, а нині помілований. Ви чуєте, колись були не народ. Народ не звалися. І через пророка Ісаїю Господь казав, шакали страуси, полевые звери прославят меня. Дорогі мої, ми не були народом, але Господь помилував нас, язичників, відкрився нам і назвав своїми. І сьогодні ми вже діти Божі. А є всі діти, то й наслідники. Наслідники вічне обітування. Наслідники прекрасного неба. І це все він зробив з любові до нас. Не тому, що ми добрими були, не тому, що ми заслужили це, а тому, що добрий наш Господь. Він нас спас не по ділам праведності нашій, але по великій любві і милості. Бо сьогодні ми вже чули, так возлюбив Бог мир, ви чуєте світ грішників, що віддав Сина свого народженого, аби всякий, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Прийшов к своїм, а свої вони прийняли. Був той час, коли батько, як і посилає свого сина Йосипа, піди-ка навести братів, занеси їм їсти. І пішов Йосип. З такою радістю направляється до братів, зустріне братів моїх, тих, які десь пасуть далеко. Шукав, блукав, його зустріли по дорозі. Кай, юнак, чому ти тут блукаєш? Пустеліка, я шукаю моїх братів, серце горить любов'ю. Прийшов до своїх, до братів, а браття, каже, здалека пізнали його, така йде сновидець. Давайте-ка вб'єм його, і буде кінець своє з нами. Але прийшов час, коли Йосип прийшов, його кинули в яму. А потім підняли з ями, продали купцям мадіамським. Як обідно було, як дійсно прикро було, як неприємно на серці. Прийшов до братів, приніс їм поїсти. Вони їдять, а його взяли, підняли і продали купцям мадіамським. Ви знаєте, коли хтось з ворогів постає проти нас, це зрозуміло. І ми читаємо Псалом 54, з 13 по 15 вірш. «Ібо не враг поносить мене, это я перенес би. Это я перенес би. Ка не ненавидящий величається надо мною. От него я укрився би. Но ти, котрий був для мене тоже чи-то друг, мой близкий мой, з котрим ми розділяли іскренні беседи і ходили в дом Божий». Ви знаєте, оце саме обідно, каже, ібо не враг поносить мене. Ну це я зрозумів би, це я прийняв би, каже, но ті, з якими, каже, я разом їв, каже, вони, каже, поносять мене. З тими, які я розділяв іскрені бесіди, каже, а вони не розуміють, каже, Господь Ісус Христос. Як дійсно йому було непросто, нелегко. І Псалом 108, 4-5 вірші, каже, за любов мою вони враждують на мене, а я молюсь. За любов мою вони враждують на мене. Господь каже, а я молюсь за них. Каже, воздають мені за добро злом, за любов мою ненавистю. Дорогі мої, хіба так легко? Прийшов до своїх, він хоче обняти їх, він хоче дійсно простити їх, хоче дати свободу настоящую. А вони враждують на мене. Господь каже, і я молюсь. І 40-й псалом, 10-й вірші каже, «Даже человек мирный со мною, на который я полагался, который ел хлеб мой, поднял на меня пяту». Ви чуєте, даже человек, який сидів за моїм столом, з яким разом їв, каже, подняв на мене п'яту. Це був один з учеників Іуда, який продав Христа, який прийшов до пересвященника, каже, що дасте ви для мене, я придам його вам. І тому Господу було обідно, він і збрав їх, але він придав Христа. І у неї місце каже, «Меня били в домі любящих меня».
в домі люблячих люблять, в домі люблячих сочувствують, підтримують, чувствують плече друг друга. Але Господь каже, а мене білі в домі люблячих мене. І коли Син Божий входив в Єрусалим, ви знаєте, з такою надіждою, вроді то його одразу зустрічали з лікуванням, з радістю, восклицали, Осана, сину Давидову, грядет цар. Але коли він війшов в Єрусалим, перше всього зайшов в храм, каже, і побачив состояння там, возмутився духом, каже, рівність моя по домі снідає мене. Але коли спускався з гори, дивлячись на Єрусалим, заплакав про нього. Ох, Єрусалиме, Єрусалиме! Якби ти в цей останній твій день пізнав, що служить до миру твого, але сьогодні це сокрито від очей твоїх. Бо прийдуть до тебе тяжкі дні. Чому? Розорять тебе, розрушить тебе. Цей прекрасний храм Єрусалимський зруйнуй до основання. Дітей твоїх в тобі поб'ють о камінь. За що? За те, що ти Єрусалим. За те, що ви євреї, ізраїльтяни, не впізнали часу вашого відвідання. Навідав вас Син Божий, прийшов Месія, а ви не впізнали. За те й плакав наш Господь Ісус Христос. Ви знаєте, три рази ми читаємо, коли Син Божий гірко плакав в Гефсиманії. Там він плакав за тебе і за мене. Там він плакав не за ту, не тому, що його каже, страдання тяготили. Почому ж ти плачеш, каже автор дей пісні? Мой цар і мій Бог, разве храми тебе не блістять? І не розрушу твій славний лазурний черток? І страдання тебе тяготять? Нет, я плачу о вас. Я лью свої сльози о вас. Потому что я вижу, что вам непонятна любовь. За нее вы распнете меня. Церковь дорога, Сын Божий плакав. Чому? Бо прийшов до своїх, а свої не прийняли. А свої попросили, дай нам Вараву розбійника. А що з Ісусом, питає Пілат. А Ісуса придать на розп'яття. І придали його на розп'яття. І автор каже, один одного псалма такі слова. Горко плакав великий, могучий Христос. Сльози горя на землю ронял. Сильний воїн любви не стыдился он сльоз. І безсильно главу он склонял. Почему же ты плачеш, мой цар и мой Бог? Или храмы тебе не блестят, или разрушат тебе твой лазурный черток, и страдания тебе тяготят. И дальше я нагадываю. Нет, я плачу о вас. Я лью свои слезы и кровь. Но я вижу, что вам непонятна любовь. За нее вы распнете меня. И смотрю вдаль веков, я на братьев людей, вижу землю, как страждет там все. И я плачу о тех, кто о жертве моей позабудут, не примут ее. О, за вас я молюсь, жертву крови моей, вы примите, чтоб грех свой омыть, чтобы свергнуть позорное иго страстей, вы могли бы в царство неба вступить. Вы чуете, Сын Божий плакав за тебе и за мене. Син Божий сьогодні дивиться на нас, дорога церква. Перед нами це велике служення, благословенне служення. Я би хотів, щоб сьогодні в цьому собранні ми розсуждали о Христі Ісусі. Щоб наші думками сьогодні ми пішли на Голгофу. Подивилися на того, який був розп'ятий за тебе і за мене. Який висів там між небом і землею. Який казав, совершилось твоє і моє спасіння. Який сказав, жажду води. А йому подали уксус. З місця жолчу. Церква дорога, це наш Господь. Так страдав, так мучився, так томився. Терновий вінець був на його голові. І все це раді тебе і мене, щоб тобі і мені дарувати життя і життя вічне. Хай Господь благословить нас, щоб ми завжди розуміли, ми є дорогі в очах нашого Господа. Він заплатив дорогу ціну за тебе і за мене, тому що полюбив нас. Церква дорога, не сріблом і золотом, каже апостол Петро. Ми викуплені від суєтної житті, придані нам от отцов, над драгоценною кров'ю Христа, як непорочного і чистого анса. Ви чуєте, не золото, не срібло було заплачено, а кров Христа за тебе і за мене були заплачені. І сьогодні ми є Його, ми є куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Господа в тілах ваших і в душах ваших, котрі є суть Господні. Ви чуєте, ми є Господні, ми є куплені ним. Прославляємо Господа, величаємо Його святе ім'я, бо Він достойний слави. Ми будемо приступати до другої частини нашого служення, важливої частини. Господь для нас оставив це служення, дуже важне служення, коли ми учасниками в трапезі Господній. І всякий раз, коли ми це робимо, смерть Господню, возвіщаємо, доколі Він прийде.
Всякий раз, коли ми це робимо, ми соєднаємося з Господом і стаємо одне з Ним. Церква дорога, хай Господь допоможе нам об'єднатися сьогодні з Господом, прийняти на благословіння і отримати рясне Боже благословіння на наше життя. Читаю 1 Коринфянам 11 розділ, слова апостола Павла, який каже так: «Ібо я от самого Господа прийняв то, що і вам передав, що Господь Ісус ту ніч, котрий предан був, взяв хліб і вас благодарив, преломив і сказав: «Прийміть, їдіть, это есть тіло моє за вас ломимое. Это творите моє воспоминання». Церква дорога, давайте ми всі ставимо наші ноги, будемо завершати молитву за хліб. Церква дорогая, на своїх руках ми тримаємо цей хліб. Вірте, що після молитви він буде мати силу тіла Христового. Давайте будемо молитися, щоб нам приймати з вірою, з дерзновінням. І саме головне, достойно приймати. Бо хто кого буде недостойно приймати, буде їсти в осужденні себе. Але хай Бог благословить нас. Ми маємо ще один шанс в цей час молитися і сказати: «Господь, ми хочемо приймати участь в Твоїй трапезі, благослови нас. Очисти ми її святи. І прийде дерзновіння від Господа, і прийде віра». І тоді з вірою, з повним дерзновінням і достойно будемо участвувати в трапезі Господні. А зараз звершаємо молитву за хліб, молимося. О Господь, алілуя, бій. Алілуя, бій, Дух Святий, Аба, Отче. О Господь, карман тобі, рабе, зурбі, штрабе, тебе, глави, тобі, грабіта. Алілуя, бій, Дух Святий, Аба, Отче. О, скибі тобі, рабе, зурбі, штрабе, тебе, глави, тобі, грабіта, Господь. Алілуя, бій, Дух Святий, Ава, Отче, карман тобі, рабі. Господи, ми тобі, рабі, зурбі, штраби, тебе, глобіте. О, ми благословляємо тебе, наш Ісус. Алілуя, мій, алілуя, мій. Алілуя, мій, Господь, хвала тобі, слава тобі, Ісус. Честь і подяка тобі, вічно благословен наш Бог. Алілуя тобі, Ісусе наш, алілуя тобі, Дух Святий. Ава, Отче, карман тобі, рабі. О, скибі тобі, рабі, зурбі, штраби, тебе, глаби, тебе, грабіте. Алілуя тобі, Господь, алілуя тобі, Дух Святий. О, честі, подяка тобі, вічно благословен наш Бог. Алілуя тобі, Ісусе наш, алілуя тобі. Ти все зробив для нашого спасіння. Ти нас спас, ти нас оправдав. Господи, Боже наш, ти простив гріхи наші. Ти назвав нас своїми, алілуя тобі, Ісус. Алілуя тобі, Господь, ми є твої. Ви іскуплений народ, Господь, який між народами не чиститься. Ава, Отче, то для нас залишиться служення, важне, благословенне служення. Дай нам право сьогодні приймати участь в тій трапезі, Господь. О, хвала тобі, наш Ісус. О, ми благословляємо тебе, Ісус. Слава тобі, хвала тобі, Господь. Боже наш, ми тебе дякуємо, Ісус, ти нас купив дорогою ціною. Ціною своєї крові назвав своїми. І ми є твої, Господь. Ти дав нам право сьогодні бути учасниками тієї трапезі, Господь Божий Бог. Ми дякуємо тебе, Ісус, що ми маємо цю привілегію, ми маємо це право. І цей час на наших руках, це хліб, Господь. Благословити його, день приймати тіло Твоє святе, получаючи тебе силу і благословіння. Боже наш, що сьогодні молиться іскренно в своєму серці, щоб ти освятив, очистив його, очистив святи. Дай дерзновіння і множ віру, щоб з вірою приймати, як тіло Твоє святе, получати від тебе благословіння, привчаючись до тіла і твоєї крові. Благослови весь твій народ, Господь, і прославися ти. Через нас і в нас, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господь, когда
Читаю далі Слово Боже. Апостол Павло ставив нам правила, як нам приступати до цього важного благословенного служення. Каже так: «Так же і чашу після вечері, і сказав: «Эта чаша есть новый завет в моей крови. Это творите, когда только будете пить мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе он придет. Поэтому кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек. И таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Брати мої, дорогі сестри, Христос преподав сейчас ученикам цю трапезу. Апостол Павел тоді не був той час з учениками, не був з Ісусом. Господь його пізніше призвав, і він став апостолом язичників. Але апостол Павел каже: «Я від самого Господа прийняв». Не знаємо, коли це було. Можливо, в той момент, за який він каже в одному місці, що знаю чоловіка. Каже: «Таким чоловіком можу похвалитися, собою же не похвалюсь». І скромності він казав, що я знаю чоловіка. Це він був, який восхищений був до третього неба. І це незреченні слова Господні. Можливо, в той час він отримав це слово, каже: «Я від самого Господа прийняв те, що і вам передав, що Ісус Христос, ту ночь, котрий я предан був, взяв хліб, і розблагодарив, розламав, і сказав: «Прийміть, йдіть, а те є тіло моє за вас ламімоє». Так же і чашу після вечері сказав: «Ця чаша є новий завіт моєї крові». А далі він розказує, як не проступати до цього служення. «Да іспитує себе чоловік, хай провіряє себе людина, хай дійсно смиряється перед Богом, хай освящається, кається, каже, бо якби ми судили самих себе, тоді не були б осужденими з миром. Но хто себе не судить, хто не смиряється перед Богом, не кається, не освящається, того, каже, судить Господь». Дорогі мої, був той час, коли ми дійсно перед лицем Божим смирялися, молилися, освящалися, каялися, казали: «Господь, приготуй нас, прости, що було не так, але в неділю ми хочемо бути достойними учасниками в святій трапезі». Хто готовився до цього служення, хай Бог благословить вас. Але хто на замічанні або на ісключенні, хто не в мирі друг з другом і чувствує, що ваше серце ваше осуждає, і Слово Боже каже: «Єсть і серце наше осуждає нас, тим паче Бог, краще стримайтеся, підготуйтесь до вечері Господні». А остальному народу Божому хай Бог благословить. Приймайте з вірою, розумійте, що в тілі Христа є сила, сила ісцеляюща і сила благословляюща. Хай Бог благословить весь народ. Коли чаші будуть проходити, чи тарілочки з хлібом, беріть дуже осторожно, акуратно. Підставте щось до другої руки, щоб крошки не падали. У благовінні і в страхі Божому. Дітки, ви можете присісти, коли будуть проходити браття, щоб не мішати, щоб єдине нікого не шторхнути. Боже благословення, церква дорога, приймайте з вірою, як тіло нашого Господа Христа Ісуса.
тяжко стояти, ви можете присісти. Особливо, коли ви прийняли вже участь, можете присісти на свої місця. Хай Бог благословить вас. Наші друзі будуть співати, ми давайте будемо розмишляти о нашому Господі. Апостол Павел каже, помисліть і претерпівши на собою таке поражання від грішників. Давайте будемо помишляти за Господа сьогодні. Господь буде нас благословляти. Коли будемо слухати ці прекрасні слова, як наш Господь Ісус Христос страдав за нас, давайте нашими думками будемо йти на ті місця і бачити, як будь-то перед собою цю картину Син Божий Ісус Христос, опльований, обезображений падчі всякого чоловіка, на голові його терневий вінець, і все це за тебе і за мене. Хай ці добрі чувства дійсно вселяються в наше серце. Будь ласка. Шатроги Всеманского сада. Сколько тягостных мук было в этих горячих слезах. Это слезы Христа, небожителя вечного града. Это слезы мольбы, что застыли в печали глаза.
глаза Христа блестит любовь, заспевали наши сестры. Поправить про всему тому, як з ним знущалися, як його били, бичували, плювали. Саме, можна сказати, такі низькі здівательства були над Сином Божим. А він любив, ви чуєте? А він там, висячи на Голгофі, молився за обійчиків. Отче, прости їм, бо не знаю, що роблять. Видаєте, перед тим в історії не було такого подібного. Але Син Боже молився за тих, хто його обіжав, хто його бив, хто в нього плював. Отче, прости їм, тому що не знаю, що вони чинять. Дорогі мої, наш Господь Ісус Христос, Він полюбив нас вічною любов'ю. Видаєте, легко любити тих, хто тебе любить. Легко любити тих, хто є праведник. Можливо, каже апостол Павло, за благодіття, хто би то і рішився вмірять. На Син Божий умер за нас. Тогда, коли ми були грішниками. Ви чуєте, нас полюбив нас тоді, коли ми грішниками були. Як часто просить чоловіка, чоловіче, люби свою дружину. Ти ж взяв її, хай я буду любити, що вона буде мені підкорятися. Так от для тебе немає вже вибору, люби її таку, яка вона в тебе є. Тому що ти її прийняв, ти її полюбив зачала. Дорогі мої, легко любити тих, хто тебе поважає, хто тебе підкоряється, хто тебе во всьому слухає. А задача наша – любити ворогів. Так Господь сказав, любити. Син Божий показав примір, молився за ворогів, любив ворогів. Церква дорога, наш Господь нас особисто полюбив. І полюбив не тоді, коли ми святими були, але безгрішниками, а коли ми були грішниками, полюбив і доказав свою любов на ділі, віддавши життя своє за тебе і за мене. Давайте ми будемо любити друг друга. Від того окружаючі люди пізнають, що ми учні Христові, якщо між нами буде любов. Перше всього, це нашого Господа будемо любити. Всім серцем, всією душею, всім розумінням, бо Він нас полюбив. А потім ближнього свого, як самого себе. Я звертаюся, дорогі брати і сестри. Можливо, хтось хотів приймати участь, готувався. Але, брати, не замітили вас, пройшли мимо вас. Дайте про себе знати. Нема такових? Святий апостол Павел до римлян пише такі чудові слова. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. А тепер спасаємося ним від гніву.
кров'ю Ісуса Христа, якою ми виправдані. Брати і сестри, наше відношення з Богом тільки через кров Ісуса Христа. Ми читаємо в Слові Божому, що через кров'ю Ісусою ми освячені. Через кров Ісуса Христа ми примирені. Кров'ю Ісуса Христа ми виправдані. Кров'ю Ісуса Христа ми прощені. Наше відношення з Господом через кров Ісуса Христа. І ми з вами зараз будемо приймати цю чашу. Ту ціну, яка заплачена за моє і за ваше спасіння. Найвища ціна. Ціна Сина Божого, того, через котрого все сталося. Не просто ціна людської крові, а через котрого все сталося. Він прийшов на цю грішну землю, щоб за нас, людей, померти і дати нам спасіння. Молимося, благословляючи чашу. Святий Боже, святий вічний, святий всемогутній, святий всесильний, тобі хвала, тобі слава, тобі подяка, тобі благодарність, наш Бог і наш Цар, що ти в твоєму передбаченні, ще перше закладень світа, визначив спасіння наше через кров Сина Божого. Слава тобі, Христос! Слава тобі! Слава тобі, що твоя свята пречистая кров по сьогоднішній день є діючою і має силу спасати, має силу освячувати, має силу прощати, примирати. Ми дякуємо і славимо, і ісповідуємо силу крові Твоєї святої. Ми ісповідуємо жертву Голгофи. Ми ісповідуємо наше спасіння в Ісусі Христі, Господі нашому. Благослови цю чашу, роздай її між нас. А імені Твому хвала й поклоніння, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, беріть дуже обережно, коли браття будуть проходити, щоб ніде не розлити. Дітки, так само присідайте. Ви можете присісти, дати місце братам, коли проходять, щоб ніде не штурхнули нікого з братів. Старайтеся приймати так, щоб глоточок попав внутр, щоб не просто тільки вмочити уста свої. Ну і щоб не було пристрастя. Хай вас Бог благословить. Приймайте як кров Христа, від якої сила і наше благословення.
В одному журналі читав один розказ, як один чоловік ходив по березі моря і казав: «За мене померло двоє. Перший – це Господь Ісус Христос, який мені відкрився, якого я пізнав, помер за мене. А другий – за мене помер один чоловік. Коли ми плили кораблі і случилася аварія на кораблі, то тоді кидали жереб, хто має спасатися, хто має йти на шлюпки, тому що їх було недостатньо. І випав жереб на одного чоловіка, який глянув на мене і каже: «Я спасенний. Я знаю мого Господа, я знаю, куди я піду. Але ти не спасенний. І тому я свій жереб віддаю для тебе. Сідай в шлюпку, а я остаюся. Я ще сопротивлявся, я ще думав, вагався, але толкнув мене, і я поплив уже на шлюпки. Я був спасенний. Я не можу сьогодні віддячити тому, який за мене помер. Церква дорога, за тебе і за мене помер Ісус, Син Божий. Ми маємо завжди йому дякувати, що Син Божий, наша участь була там на Голгофі, тому що ми були грішниками, а зарплата за гріх – смерть. Але Син Божий забрав це місце наше, і гріхи всіх нас забрав на себе, пішов на Голгофу, віддав все життя, щоб ти і я мали життя і життя вічне. За нас помер Ісус Христос, Божий Син. В цей час, коли Пілат дивився на Ісуса, видаєте, це був жорстокий правитель римський, який бачив дуже багато преступників, якому прийшлося, мабуть, продавати так казнь багатьох людей. Але коли на Ісуса він глянув, він сказав: «Сє чоловік». Його серце, мабуть, вздрогнуло. Він не міг просто так спокійно дивитися. «Сє чоловік». А отримавши від жінки своєї письмо, яка сказала: «Не ділай цьому праведнику ніякого гріха, зла, тому що я много пострадала за нього». Церква дорога, якщо сам римський правитель подивився на Ісуса, серце жалося, жалобилось, тим більше ми маємо сьогодні дякувати Господа. Тим більше ми маємо сьогодні вірою сьогодні йти на Голгофу, подивитися на Сина Божого і прославити Його, бо це за тебе і за мене, аби зображений був наш Господь і помирав на Голгофі, щоб ти і я мав життя, і не просто життя, а життя прекрасне, а життя щасливе, сильні сім'ї, щоб були, щоб благословіння ми переживали, а потім вічне життя на небесах. Ми є щасливі люди.
Брати і сестри, можливо, чаша когось проминула, дайте знати. Не хватить хай цього. Брати і сестри, ми будемо дякувати Господа за цей прекрасний час, який дарував для нас Господь. За те, що наш Господь благословив нас. О, брат Гриша звершить цю молитву. Давайте будемо усердно дякувати. Молитися дуже так усердно. Христос зробив все для нас, браті і сестри, для того, щоб ми були щасливі, спасені, помілувані. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды, ранами его мы исцелились. Я думаю, что если у вас была вера, когда чаша с вином, хлеб проходил, Христос никого не обманывал, и ранами его мы получаем исцеление, когда мы прикасаемся, не прикасаемся к одежде, а прикасаемся, глоточек вина берем, кусочек хлеба, это и есть исцеление. Ранами его мы исцеляемся. Вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимое. Вот верой мы осуществляем то, что написано. И многие люди, когда причащались или участвовали, сообщали о том, что я была исцелена, я был исцелен, Бог меня помиловал. Это такой наш Бог, который все сделал для нас, чтобы избавить нас от греха и для встречи с Ним. Очень скоро Христос придет. Пусть Бог поможет нам хранить свою одежду праведности, как написано, и дано было ей облечься в весон чистый и светлый. Весон есть праведность святых. Неправедный, Откровение 22:11. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святый да освящается еще, потому что Христос грядет, и Он возьмет лишь тех на пир небесный, кто Его в молитве ждет. Вторник я улетаю в Молдавию опять по миссионерской работе для сирот, удов, бедных, инвалидов. Я прошу благословите мою дорогу в молитве. Молимся. Наш Господь, благодарим Тебя за Твою безграничную любовь и милость, за охрану и благополучие, которое Ты подарил в жизнь мою. Мы Твои дети, мы нуждающиеся в помощи Твоей. Боже великий, да, Господь, Ты, Господь, охранами своими коснулся наших сердец. Благодарны Тебе за Твою безграничную любовь и милость, которую Ты совершил на кресте и Господом. Ты совершил совершил спасение для тех людей. Как он сам ведем до Тина за плане, и как агнец пред стригущими без глаз небес, весь позор ты на себя взял. Как овца ты веден был на заклане, и как агнец пред стригущими безгласен был, весь позор ты перенес и злословия, все любовью покрывая, в муках умирал. Так к Отцу Ты молитву вознес в последний раз. Отче, прости им, ибо не знают, что делают. Перед смертью воскликнул громким голосом Христос.
и по всей горе Голгофе совершилось, пронеслось. Спасение совершилось для всех людей. Слава Тебе, благодарение, Господь. Благодарность Тебе, что Ты помог нам быть участниками в ломимом теле пролитой крови. Что могло нам вину смыть? О, ничто лишь кровь Иисуса. Вновь, что могло нас исцелить? О, ничто лишь кровь Иисуса. Как дорого струя, омывшая нас всех. Она сильнее морей. О, ничто лишь кровь Иисуса. Благослови наш разъезд. Боже, благослови мою дорогу в вторник. Я отправляюсь по Твоему святому делу, который я желаю совершать правильно и благочестиво. Помоги в этом, Господи, продолжать свой труд, доколе сердце бьется в груди. Благослови всех нуждающихся в помощи Твоей. Прими честь, хвалу и благодарение за все милости, за это славное служение в воскресный день. Разъезжаем со всеми отсюда по домам, храни от несчастных случаев. Пусть имя Твое будет прославлено и возвеличено через нас и в нас, ибо Тебе должно расти, а нам умоляться. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не уведи нас во искушение, но избав нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Брати і сестри, будь ласка, присядьте на свої місця, це ще не кінець зібрання. Я знаю, що діти так розуміють, якщо вже помолилися чи нас, значить кінець зібрання. Але ми взрослі, ми розуміємо, що є нужди, ще буде молитва, будуть всі обяви зроблені, так що хай благословить всіх вас. Значить, брати і сестри, зараз, будь ласка, хористи, підготуйте псалом, якщо то, і ми будемо мати матеріальний збір. Будемо жертвувати на діло Боже, на церкву. Будь ласка, жертвуйте на будівельний фонд. Запам'ятайте, що рано чи пізно нам треба буде здати нашу суму, ту, що лежить у нас на серці, що ми можемо здати. Тому що я вірю, що стройка почнеться. Не знаємо коли, але колись почнеться вона. І прийде такий час, коли нам скажуть, ну, получайте перміти і починайте будівництво. Хто не здав на похоронний фонд? Не так давно ми мали похорон, відійшла вічність Кузьма Катерина, і багато осталося людей-должників. Не здали на похоронний фонд. Будь ласка, здавайте. Нагадує брат Микола Мальчевський, який відповідальний. Там є списки. Ви можете глянути списки. І хто являється должником, можливо, ще за попередні похорона. Будь ласка, постарайтеся возмістити. Боже благословення всім. Жертвуйте від душі. Жертвуйте для Господа, щоб Бог благословив вас, сім'ї ваші, роботи ваші, здоров'я давав і успіх в праці. Боже благословення всім. Будь ласка, хористи, якщо...
Братья и сестры, у меня есть пару объявлений для наших детей, подростков. И в первую очередь хочу сказать, что сегодня вечером будет вести подростковый хор служение, будет участвовать в нем. Но также будет участвовать выпускной класс из воскресной школы, 6-й класс. И просьба учителей всех, чтобы они пришли на 5 часов. Учителя просто убедительно просят родителей, подвезите их на 5 часов. Выпускной класс воскресной школы, это 6-й грейд. Еще одно объявление, братья и сестры, у меня для вас, что 17 числа, через 2 недели, в воскресный день после служения будет проходить у нас по традиции, по нашей работе в школе будет проходить экзамен. Подростки оканчивают свои классы, свою школу, год проходит. И у нас будет экзамен, мы хотим проверить их знания, как они готовились, как они занимались. И хотелось бы, чтобы каждый из вас мог подсказать, поддержать своих детей, как-то пободрить их к тому, чтобы они приготовились и поздавали то, что им нужно будет сдать. У некоторых есть определенные задолженности, пусть они все это сделают до конца, чтобы прийти на этот экзамен. Знаете, как-то так замечаю я такое некое послабление в детях, что, может быть, родители не всегда переживают за них, как они учатся, как они занимаются. Я хочу сказать вам, дорогие друзья, то, что делаем мы от церкви, делаем школу, делаем занятия, оно приносит свое благословение. И важно, чтобы мы вместе с вами поощряли наших детей к тому, чтобы они занимались, чтобы они изучали Библию. Пусть Бог благословит вас. Еще одно объявление. Я уже говорил когда-то, несколько месяцев назад, что мы начали такую программу небольшую именно с подростками. Отдельно ребята, братики, отдельно сестрички занимаются раз в месяц, некоторые 2 раза в месяц. По субботам мы собираемся и проводим такие занятия. И эти занятия, они очень обширные, они включают в себя как и изучение чего-то доброго из Библии или то, что касается нашей жизни. И вместе с тем, они, допустим, девчат учатся шить или готовить. Ребята тоже могут что-то делать. Мы ездили в посещение и до людей с маленькой проповедью, со свидетельствами. Играли так само на улице было. То есть такое общение мы это делаем. Но вы знаете, я так замечаю, что очень многие не приходят дети, подростки. И я сожалею об этом, потому что каждый из вас, он говорит о том, что наша церковь и наша культура славянская, мы поддерживаем то, чтобы наши дети учились проповедовать, чтобы они росли, возрастали, участвовали каждый в церкви. И как раз там, допустим, с ребятами мы немножко учимся проповедовать, и я так мало вижу желания как в родителях, так и в детях. Поверьте, мы сегодня пытаемся что-то сделать для этого, но если мы не будем в том участвовать, то через 10 лет тут не будет проповедников. Поэтому поощряйте своих детей, чтобы они занимались, изучали Библию, приходили и старались проповедовать. И как раз по этой программе я хочу сказать, что сестры через в эту субботу, которая будет в субботу на 11 часов, сестрички будут собираться со своими мамами. Так Алла, моя жена, она сказала, чтобы объявить об этом, и, пожалуйста, мамы или дочки, зайдите и зарегистрируйтесь там в братской комнате, запишите свое имя, что вы будете. Нужно будет $10 привезти. Там будет такой интересный день, интересное общение, которое будет для вас совместно, как мамы, так и дочки. И это будет очень благословенно. И поэтому постарайтесь это сделать, и пусть Бог благословит. Спасибо. Слава Богу, брати і сестри. Об'ява до молоді. Сьогодні брати несуть трапезу. Підключайтеся, і Бог благословить. Робіть цю справу во ім'я Господнє, а нагорода буде від Господа. Завтра також молодіжня, як завжди, молодь, приходьте. Це ваш вечір. Учіться співати, проповідувати, славити Господа. Не забувайте, що це понеділок, вечір, молодь, це ваш вечір. Хай Бог благословить. І теж в середу, як завжди,
після хліболомення ми маємо молодіж, веде служіння. Так що готовте програму молодіж, Валера Кальчик, він відповідає за це. Хай Бог благословить молодь. Дякую. Молодь, я хочу трошки додати. Те, що Вітя сказав, Ковальчук, це правда. Це ваше молодіжне зібрання, на якому ви тренуєтеся. Вам набагато легше ставати і перший раз проповідувати на молодіжному, ніж в великому зібранні. Будь ласка, не залишайте молодіжне зібрання. Спішіть, старайтеся. У нас молоді є більше, як 200 душ. На молодіжне зібрання приходить менше половини. Не думаю, що всі настільки зайняті, що всі настільки загружені десь заняттями або роботами. Особливо старша молодь, будь ласка, молодь старша. Ми завжди так колись розуміли. Поки не женився, заміж не вийшла, значить ще молодіж. І ми ходили завжди на молодіжне зібрання. Це для нас. Приходьте, хай менша молодіж, яка сьогодні приходить, яка ще не має такого опиту, яка ще не знає по-настоящому, як треба служити Господу в благовінні, в страхі, бо виросте в Америці, хай від вас учаться, хай переймають опит від вас. Будь ласка, приходьте, я вас прошу, щоб було з ким і співати. Я знаю, що веселіше молоді тоді, коли прийдуть, і є для кого проповідувати, і є з ким співати, і для кого співати, або вірш розказати. Так що моє бажання, щоб молодь була в тому питанні дуже активна. Так що, будь ласка, не залишайте, без поважних причин не залишайте. Розумію, хто вже на роботі працює в другу зміну, або учиться в коледжі не можна пропустити. Да. Но просто так, от нічого робити, я собі займусь чимось, я знайду собі десь заняття, гарна погода, я можу собі не приходити на зібрання. Не робіть такого, будь ласка. Вам треба благословіння Боже. В майбутньому ви будете жениться, заміж виходити. І треба, щоб Бог вас благословляв. Починайте з самого начала, від юності, запасатися дійсно всім добрим, щоб Боже благословіння на вас прибувало. Так що, молодь, будь ласка, майте страх Божий. Ще раз кажу, я вже нагадував, тоді, коли гарне сонце буває приходить, коли гарна погода, будь ласка, пам'ятайте, незалежно від того, яка погода, де ми знаходимося, завжди, скрізь, на кожному місці, ми християни, не перед людьми ходимо, а перед Богом. Нас бачить Господь, чи це на природі, чи це в машині, чи де, чи вдень, чи вночі. Господь бачить нас. Майте страх Божий і Божого вам благословіння. Хай Бог благословить вас. Значить, братерська рада, браття братерської ради, в четвер ми будемо мати нашу братську бесіду. І, будь ласка, хто просився члени церкви, хотів, ви можете прийти на братську нашу бесіду. Особливо тих, кого ми не знаємо. А ви бажаєте бути членом церкви, прийдіть. Ну і поступила така записочка. Брати і сестри, просимо прийміть нас в члени церкви Казімирець Борис, Ліда і Марійка. Ну, Бориса, Ліду ми добре знаємо. Це наші друзі, які разом з нами були. Ми раді, що вони бажають бути членами церкви. Я їм казав вже давно. Борис і Ліда, не знаємо, як далі життя поведеться, але раз ви то зараз поки живете, ставайте членами церкви, включайтеся разом, хай вас Бог благословить. Борис і Ліда, будь ласка, Марійка, підніміться. Ліда і Марійка, там, да. Борис тут. Добре, хай Бог благословить вас. Борис, Ліда, ми раді, що ви члени церкви. І той, хто хотів ще з других людей, особливо, я говорю, я Борису і Ліді кажу там, захоче прийти на братську, хай прийдуть для общення, для такої гарячої молитви на братські, нормально. А вже той, кого ми не знаємо, прийти треба на братську, пообщатися разом, щоб оприділили нас на участок, знали служителів трошки, порядок церкви нашої, ми всі розказуємо, який у нас порядок церкви, що ми маємо в нашій церкві, бо нові люди не знають до кінця. І тому ми для того призиваємо їх на братську нашу бесіду. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог укріпив його в вірі, і хай буде охорона Божа над ним. От напастків ворога, батьки просять. Помоліться за мою жінку, нуждається в великій Божій підтримці, і фізичній, і духовній. Просимо вас помоліться за наших синів, нехай Господь явить милість до них, і діти наші, щоб служили Богу, батьки просять. Дорогі брати і сестри, помоліться за нашу донечку, щоб Бог дав їй здоров'я. Ми вже обходили лікарів, потратили на лікарство, але ніякого результату немає. Надії тільки на Бога. Дякую за молитву, батьки просять. По правді так буває, так як написано за цю жінку. Витратила все на врачів, пройшла до хворого положення, і тоді віра возбудилась, піду до Ісуса. Це останній шанс. По правді, ми будемо йти до Господа. Господь сильний через очі допомагати. Але тоді, коли їх закінчається, я люблю казати, Боже продовжається. Брати і сестри, подякуйте Богові. Операція по пересадці серця у маленького сина, моєї племінниці, пройшла добре.
Ми молилися, була записочка, що мають робити пересадку серця 8-річного хлопчика маленького, 8-місячного хлопчика. 8 місяців і роблять пересадку серця. Кажуть, операція пройшла успішно, дуже добре. Будемо молитися, щоб далі цей маленький хлопчик виростав, славу Господа, і радував своїх батьків. Дорога церква, помоліться за мою бабушку Юлію. В неї день народження сьогодні, внуки просять. Внуки написали, поздравляємо Юлію, хай Бог благословить вас. І дає вам здоров'я і успіх в житті. Брати і сестри, наші батьки, Миренич, Іван і Олена, завтра відлітають на Україну. Просимо помолитися за благополучний переліт та Божу охорону в дорозі. Дякую за молитву, з повагою, сім'я Варга. Дорога церква, прошу помолитися за мого сина Сашу, щоб його Бог спас. Це просить мама, і дякую за молитву. Дорога церква, будь ласка, помоліться за нашого тата. Він захворів, просить сім'я. Будь ласка, помоліться за нашу любиму маму Надю Манчик. Сьогодні її день народження. Хай Бог благословить її і дасть сили, мудрості і здоров'я. Дякую, діти написали. Хоча бачите, діти, які виросли в Америці, але пишуть за свою маму. Друкованими буквами, але поздравляємо, Надя, хай Бог тебе благословить. І хай дасть дійсно здоров'я, сили. І щоб життя тобі було щасливе. Дорогі брати і сестри, прошу помолітися за моїх дітей, щоб Господь провів їх до страху і спас їхні душі. Я вірю в молитву народу Божого. Сподякую, мама. Помоліться, будь ласка, за Україну, Ізраїль, Америку, гонімі церкви і за місіонерів. Будемо молитися. Підтримайте, будь ласка, в молитві за сина, щоб Бог повернув його до церкви і дав покаяння. Дякую, батьки просять. Можливо, ще хтось має нужду. Будь ласка, можете сказати. Ми будемо мати нашу молитву. Брат Юра, дякую, що в їх сім'ї благополучно народилася дитинка. Хай Бог благословить, брат Юра, укріпить здоров'я мами. І Божого вам благословення. І хай ця дитинка виростає в славу Божу на радість для вас. Буде молитися. І просити здоров'я для мами. Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть. Церква, дорога, ми будемо дякувати Господу за зібрання, за благословення, за Дух Святий. Сьогодні Дух Святий говорив до нас. Ви знаєте, Господь має бальзам для нас. Господь хоче ободряти нас, укріпляти. Ну, при услові, коли ми смиряємося перед Богом, коли ми йдемо до Господа, Господь хоче завжди давати те, що нам потрібно. Не те, що завжди нам хочеться, а те, що нам потрібно для нашої душі. А Господь каже, тільки я знаю, яке має намірення у вас, говорить Господь. Намірення во благо, а не на зло, щоб дати будущність і надежду. Інколи ми до кінця не знаємо, що для нас краще. Господь все знає. І дуже важливо в надійних Божих руках бути завжди. Приклоняючи коліна, молимося. Боже наш, ми тебе щиро дякуємо за зібрання, яке ми мали сьогодні, Господь. Ти нас так обійно благословив. Алілуя тебе, Господь. Слава тобі, Ісус, хвала тобі. Ти дав нам можливість бути учасниками в тій трапезі, Господь, дорогі. Ти оставив це служення для нас, Господь. І коли ми приймаємо участь в ньому, ми приобщаємося до тебе, стаємо одне з тобою. Алілуя тебе, Господь.
Ми тебе дякуємо, наш Ісус, дорогі, за те, що ти любиш нас. Ти свою любов доказав на ділі, розповідав своє життя за нас, щоб ми мали життя і життя вічне, життя з надбанням. І тому наша молитва до тебе, наш Господь, який вічною любов'ю полюбив, всі ці нужди несемо до тебе і просимо тебе, ісцеляй больних. Ти є сильний Бог, ісцеляти любу хворобу. Для тебе нічого немає неможливого, Господь. Ти сильний, Господь, там, де безсильні врачі. Там, де врачі вже розводять руками, кажуть, що все наше кінчилось, але твоє продовжається. Боже наш, я прошу, зайди в госпіталі, подивися на тих, хто, Господь, молиться, хто плаче, хто взиває до тебе. Особливо молоді сім'ї, Господь, Тарі Бог, ісцеляй. Ти бачиш Володю Манчика, Господь, Тарі Бог, ісцели його. Яви твій милість, Господь. Лесю ти бачиш, Господь, Тарі Бог, Бондаковську. Боже наш, дай їй здоров'я, Господь. Ти бачиш остальних хворих, Ісус, Сергія Тишка, Господь, дорогі. Олю, Господь, Тишкун. Боже наш, ти бачиш останніх, Господь, больних, ми їх несемо до тебе на руках молитви. Просимо милості твоєї, Господь. За Мирославу ми завжди згадуємо, Господь, Боже наш, ти бачиш її положення, Господь, дорогий Бог наш. О, Ісус, дорогі, і останніх тяжко хворих, Ісус, там, де вже врачі безсильні, Господь, ти можеш все зробити. Являй чудеса в свій останній час, бо ти є Бог чудес. Ти творив чудеса, куди ходив по цій землі, а ти вчора, сьогодні, навіки той самий. Ти не міняєшся, Господь, дорогий Бог наш. Ти бачиш цього хлопчика, якому зробили пересадку серця. Ісус, я прошу, дай йому здоров'я. Хай він виростає в славу для тебе, на радість батькам. Боже наш, Юра, Господь, дякую тебе, що в їхній сім'ї родився, Господь, знову, Господь, дитинка. Боже наш, благослови дружину, укріпи її здоров'я, Господь, Тарі Бог наш. І хай ця дитинка, яка родилася в їхній сім'ї, виростає в славу для тебе і їм на радість. Боже наш, я ще раз прошу, Господь, благослови тих, кого день народження. Боже наш, благословити їх. Давай їм здоров'я, Господь, Юлію і сестру Надю, Господь, за якого просить, Господь. За Надю просять діти, за Юлію внуки, Господь, дорогі, благословити їх. Здоров'я давай, успіх во всьому, Господь, і тебе благословення. Наші друзі, які будуть відлітати на Україну, бережи в дорозі, хранити їх, будь з ними, Господь, дорогі Бог, ти ж. Бери з їдою, побажали бути членами церкви, їхня дочка Марійка, благословити їх, Господь, тут в Америці. Ісус, дорогі, я ще раз тебе прошу, всіх нас благословляй. Тих, хто відійшов від тебе, спаси. Боже наш, за кого просять батьки або близькі рідні, ти сильний Бог, щоб спасати. Господи, торкайся кожного серця. Надрий, Господь, я прошу тебе, давай покаяння, Господь, сьогодні тим, хто блукає в цьому світі, хто оставив церкву, за кого просять батьки, моляться, плачуть. Дай покаяння таковим, Господь. Я умоляю тебе, Ісус, дорогі, благословляй нас усіх. Всі ми в тобі нуждаємося, Господи, Боже наш. І тебе за все бажаємо славити, величати. Боже наш, хто буде десь переїжджати, перелітати, храни, Господь. Благодаря Грішу Березовського, благослови, хто буде відлітати на Молдавію, Господь, храни в дорозі. Давай йому ще здоров'я в його, Господь, приклонних роках. Бережи його і благослови, дай йому успіх його праці, Господь, якою буде там звершати Молдавії. Боже наш, всі ми нуждаємося в тобі. Ми залежні від тебе, ми твої діти, завжди до тебе, Господь, Тарі Бог, ти ж. Нуждаємося всіх в тобі і тебе за все ми дякуємо. За милості благо тебе дякуємо. Але згадуємо за Україну, Господь, наш край. Боже наш, там, де війна продовжується, Ісус, наша молитва до тебе зупини це кровопролиття. Господь, Боже наш, я ще раз прошу, яви, Господь, милість, і дай мир для України, Господь. І пішли, Господь, дорогі, твоє благословення. Наш край, де ми живемо, благослови Америку. Господь, Ізраїль благослови. І всіх ганімих християн благословляй, укріпляй їхню віру, Господь, і дай їм сили, Господь, місіонерів, які трудяться на місії. Благословляю, Ісус, дорогі. Всіх несемо до тебе на руках молитві. І тебе за все ми дякуємо. За все прийми щиру подяку від нас. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благо.